привіт! Секрети львівського шоу-бізу, пікантні новини з життя українських зірок, ексклюзивні інтерв'ю та найгучніші анонси подій. У студії Любов Ступчук, це програма «Вівард». І сьогодні говоритимемо про таке. Пройде концерт Чакони та Пасакалії. У Львові виступить тріо Манділі. Відгримів концерт гурту «Каднай». Скоро прем'єра фільму «Завзяті шахраї». Вже скоро у Львові відбудеться сольний концерт Надії Величко, який стане ретроспективою жанру чакони пасакалії в органній музиці. Наскільки відомо, ці два іспанські танці, веселий та сумний, з часом перетворилися на інструментальний жанр і майже злилися в одне ціле. Тому для тих, кому цікаво почути та відчути цей гармонійний тандем, повідомляємо, що це можна буде зробити 16 червня о 7 годині вечора у будинку органної та камерної музики. Гурт «Тріо Манділі», який став феноменом Ютубу, незабаром виступить у місті Лева. Грузинські дівчата без професійної музичної освіти стали світовими зірками буквально за кілька днів. А їхня казка почалася в той день, коли три подруги під час прогулянки в селі вирішили заспівати старовинну народну пісню «Апарека». Одна з них зробила селфі-відео та завантажила ролик в інтернет. Вже через два тижні його подивилась багатомільйонна глядацька аудиторія. А 23 червня почути все на власні вуха матимете нагоду і ви. Тому, якщо вам цікаво, майте на увазі, що концерт відбудеться у нічному клубі та концерт-арені «Малевич» о 7 годині вечора. Нещодавно до культурної столиці завітав прогресивний український поп-колектив, який цьогоріч став учасником національного відбору «Євробачення-2018». А мову я, звісно ж, веду про гурт «Каднай». Саме тоді вся країна почула, чого варті ці хлопці, і буквально закохалася у їхню творчість. Цього разу музиканти вражали своїх фанів новими україномовними композиціями про життя, душевні переживання і любов, як все поглинаюче почуття. Словом, це був вечір справжнього емоційного вибуху та позитивного настрою. І як завжди, про деталі самого епіцентру подій нам розповість Каріна Буйчук. У той вечір тіла присутніх вогнем палали від драйву та потужної енергетики цих хлопців. І скажу, що це й не дивно, бо насправді не кожен день побачиш таку шалену віддачу на сцені. Для тих, хто не в курсі, розповім, що «Каднай» – це українська інді, електропоп-група, основними учасниками якої є фронтмен, автор музики і слів Діма Каднай та гітарист Філ Коляденко. З Філом ми зустрілися на концерті в Одесі, і вже дуже багато років назад, потім почали грати вместе. В автобусі познайомилися. Ну, да. Потім почали грати вместе, тому що нас об'єднала гітарна любов. Любов гітарної музики. Філу дуже подобався Лені Кравіц, мені дуже подобався Джон Мейер. Наверное, те исполнители, которые нас подвигли в музыку заниматься и играть на гитаре. С тех пор мы с Филом потихонечку начали играть и позже уже сделали группу. А Дэна и Виталика, которого нет сегодня с нами, нашему коллективу вот в таком составе 2 года. И это крутые музыканты, прекрасные ребята. Я рад, что нас с ними свела судьба. Поскольку мы музыкантов поменяли очень много. С музыкантами всегда были какие-то траблы, проблемы, потому что у всех был разный музыкальный вкус, у всех разная финальная цель. У кого-то была музыка, но немножко не наша, у кого-то была финансовая составляющая. Ребята верят в музыку, ребята хотят с нами играть, ребята верят в финальную цель, горят, и они вот очень наши. Ти во множественному числі зараз. У тебе як будто тут маленький Віталій сидить. В грудні 2014 року музиканти презентували свій дебютний одноіменний альбом, офіційний реліз якого відбувся 16 грудня і ознаменувався масштабним шоу в Києві, а також туром великими містами України. Та чомусь до Львова вони так і не доїжджали досі, тому цей виступ для хлопців став дебютним у нашому місті. Влітку 2016-го артисти закінчили роботу над другою платівкою під назвою «23 Floor», офіційний реліз якої відбувся 10 червня на iTunes. У підтримку нового EP музиканти також презентували відеотрилогію на сингли «Symphony of Love», «Hitchcock» та «Empty Shades». Музика.
У лютому 2017 року Каднай взяли участь у національному відборі на Євробачення 2017 із синглом «Freedom in my mind», де отримали максимальний бал від журі за свій виступ та викликали великий резонанс серед глядачів і шанувальників творчості групи. Цьогоріч хлопці вдруге вирішили випробувати долю, та чомусь вона знову до них не посміхнулася. Можливо, вартує ще раз спробувати. Напевно, всі з цим питанням вас вже дістали, але все ж таки про Євробачення мушу поговорити трішки. А взагалі, як оцінюєте досвід участі в цьому конкурсі? Ну, типу, во-первых, це потрясающий конкурс, тому що він дає можливість в дружеской обстановке посоревноваться, понять, наскільки ти хорош, показати свою музику і завоювати, по возможності, зацепити аудиторію, тому що смотрит этот отбор на Євровидение огромное количество людей. Плюс ко всему, это хороший стимул посмотреть, кто ты есть, хороший стимул работать над собой, хороший стимул написать крутейшую песню для того, чтобы она привлекла внимание на отборе на Евровидение. В общем, плюсов огромное количество. Из минусов, ну, этот конкурс, точнее отбор, забирает огромное количество времени, просто колоссальное. Ты нервничаешь, ты находишься в очень долгом ожидании, потому что мы приезжали там в 8 утра на площадку и в час ночи освобождались, а период был достаточно длительный. То есть все это связано все равно в любом случае с каким-то эмоциональным потрясением, так или иначе. И даже если там участники, которые вроде как типа не хотели выиграть, все хотели выиграть, это точно. Но нам это дало много, конечно, мы обратили на себя внимание, у нас, нас начали приглашать на фестивали, у нас открылось большее количество дверей. И в принципе о себе, наверное, как о группе для большой аудитории мы заявили именно на отборе на Евровидение. Именно, наверное, благодаря отбору мы сейчас вот находимся в туре и выступаем у вас. Чи будете намагатися и надалі приймати участь, не знаю, як до переможного йти? И мы хотим в этом году чуть отдохнуть, потому что у нас большие планы. Мы сейчас выпускаем видеоклип на песню Тилы буквально на днях. Мы готовимся к съемкам еще одного клипа, мы готовим новый материал. Нам посчастливилось выиграть отбор на Зигит, это фестиваль, который проходит в Будапеште. Плюс у нас такое достаточно классное, офигенное, жаркое фестивальное лето. Поэтому и в сентябре мы хотим представить новую программу, поэтому за лето надо поработать очень сильно, и все силы мы вложим в свой музыкальный продукт. Як бачимо, плани у колективу наполеонівські, а це означає, що артисти багато працюють над собою та прагнуть досягти нових висот у своїй справі. Тому ми маємо надію, що їм все це вдасться, адже, як відомо, наполеглива робота завжди повинна винагороджуватися. Каріна Бойчук, Віталій Ільчишин, Львівар. А ви любите драйвові концерти, запальні шоу, виступи відомих зірок і круті музичні новинки? Якщо так, тоді уважніше дивіться нашу афішу, аби не пропустити жодну із найкрутіших подій міста Лева. Незабаром до Львова завітає представник України на цьогорічному пісенному конкурсі Євробачення «Меловін». Спеціально для львівської публіки артист презентуватиме нове унікальне шоу, в яке неодмінно увійде постановка славнозвісної пісні «Under the Ladder». Словом, це буде вибуховіше, аніж його виступ на Євробаченні. І ви зможете переконатись у цьому самі 15 червня о 8 годині вечора в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Для любителів якісного американського кіно повідомляю, що зовсім скоро на українські екрани вийде комедійний фільм із назвою «Завзяті шахраї», в сюжеті якого розповідається про британську подружню пару Пітера і Гарріет, котрі, рятуючись від переслідування гангстера, якому вони програли в карти величезну суму, відправляються до Лос-Анджелесу. Розуміючи, що чоловік, перед яким вона заборгувала, не залишить їх у спокої, подружжя розробляє план викрадення коштовностей, у якому повинні взяти участь колишня дружина Пітера та її новий чоловік. І якщо вам цікаво, чим усе це закінчиться, тоді обов'язково приходьте на прем'єру стрічки, яка відбудеться 14 червня у всіх кінотеатрах країни. Вже завтра ви отримаєте нову цікаву порцію ексклюзивних новин. Для того, аби нічого не прогавити, щодня о 19:45 дивіться «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів».
Стежте за нами у соціальних мережах Facebook та Instagram, також не забувайте підписуватись на канал програми YouTube-сторінці. А поки у мене все. З вами була Любов Ступчук. Зустрінемося вже завтра. Па-па!